Ні, мене не викликали на дуель, але сьогодні я розкажу вам про рукавички LS2 Frostman Gloves. Легкі та комфортні водонепроникні мотоциклетні рукавички із комбінованих матеріалів, текстилю та шкіри, з вологозахисною мембраною хіпора та утеплювачем для поїздок на мотоциклі у холодні дні. М'яка піна для захисту суглобів пальців та бокових сторін долонь, склоочисник візора на вказівному пальці. Рукавички адаптовані до керування сенсорними екранами. Подвійні регульовані липучки для оптимального припасування. Вставки гармошкою на пальцях для зручності. Світловідбивні елементи, додаткова накладка на долоні для впевненого хвату ручок керма. Подвійні строчки швів на важливих зонах для міцності. Великий вибір аксесуарів доступний в нашому магазині RSV Moto, також у нашому сайті. Завітайте до нас!